вихованці там з дитячого садочка, ми виступали вже українські пісні, певно, завдячуючи батькам, завдячуючи своїм вчителям, якось так склалося, що в мене питання українка я, української приналежності, патріотичності, воно якось навіть у мене не стояло. У 9-му році я перейшла з суржику на українську мову, вже там стільки років розмовляю виключно українською. Щодо української незалежності, я вважаю, що у нас, мені дуже сподобався виступ Ангели Меркель, де вона вітала своїх, вітала німців, якесь там свято у них було, і вона сказала, що, вірніше, фокус уваги її виступу був на особистості і вкладу особистості в те, як Німеччина розвивається. Я би теж хотіла б на це, щоб ми фокусувалися на конкретно людині і можливості людини робити для своєї держави. Для чого? Ну, перше, крім того, що в нас є таке гарне слово незалежність, ми маємо ще і відповідальність. Ну, от оця відповідальність, от я розшифровувати, максимально розширювати його, я думаю, що це завдання нашої сьогоднішньої передачі. Дякую.